Закарпатці у хорошому настрої до можливості здійснення важливого вибору. Зокрема, у Мукачеві виборці присутні вже з самого ранку. Одне з місць для голосування на 69-му окрузі розташоване на базі Мукачевської ЗОШ номер 4. Тут на дільниці 210-704 станом на 8:30 проголосували вже понад 30 осіб. За словами голови ДВК, явка із часу відкриття доволі висока, враховуючи загальну кількість виборців на цій дільниці. Відкриття у нас відбулося о 8 годині, ранкове засідання розпочалося о 7:15. Порушень ніяких не було, відкрилися ми вчасно, були присутні також спостерігачі. Все відбувалося так, як потрібно. Кількість виборців, занесених до списку, на дільниці складає 1774. Мукачівці мають великі очікування від свого вибору. Зокрема, люди поважного віку наголошують, молодь має поставитись до цього дня максимально відповідально. Може, безвідповідальні, може, не мають часу, може, я не знаю, але це дуже важливо. Це для нашої країни, особливо тепер, дуже важливо. Я думаю, вони прийдуть всі. Я очікую миру в Україні. Ну і щоб наші діти, онуки були щасливі. Голосувати потрібно, це може за президента не голосувати, а за охоронну раду, тому що вона ухвалює закони для держави. От. Так що треба державу берегти. Якщо не потрібна нам держава, значить не потрібно тоді виходити на вибори, правильно? Якщо вони є вибір, то будь ласка. За спостереженнями комісії, свій вибір вже традиційно роблять активніше люди поважного віку. Втім, на цій дільниці першим зранку був саме юнак.